Не стало відомого письменника-сатирика, почесного одесита та президента Всесвітнього клубу одеситів Михайла Жванецького. Легенді гумору було 86 років. Нещодавно, 7 жовтня, Жванецький вирішив піти зі сцени. За словами друзів письменника, тоді маестро знайшов у собі мужність вчасно піти і не затягувати. Він не хотів показувати, що втрачає колишню працездатність. Проте кидати письменницьку роботу відомий одесит не збирався. Михайло Жванецький народився в Одесі 6 березня 1934 року, у 56-му закінчив Одеський інститут інженерів морського флоту. Потім працював в Одеському порту механіком. Кар'єру сатирика він почав ще у 60-х роках. У 1999-му став народним артистом України. Ще за життя сатирика на його честь у рідному місті був названий бульвар, а у дворі Одеського літературного музею встановили пам'ятник легендарному письменнику. Вічна та світла пам'ять вам, Михайле Михайловичу.